До нас сьогодні завітали організатори акції «Допомогти може кожен» Максим Дума та Юлія Басиста. Вітаємо вас. Доброго ранку. Тож розкажіть нам, будь ласка, про цю акцію. Це всеукраїнський благодійний проєкт «Допомогти може кожен», що спрямований на донорство крові. У чому полягає актуальність і потреба саме цього проєкту «Допомогти може кожен», у чому його необхідність? Актуальність полягає в тому, що на даний час в деяких лікарнях не вистачає крові, і це дуже необхідно, щоб кожен бажаючий прийшов, здав свою кров, і це може врятувати чиєсь життя. Яким чином буде відбуватися проєкт, як до нього можна долучитися? Можливо, є якийсь алгоритм участі для донорів? В першу чергу необхідно доєднатися до події в Фейсбуці. Там є анкета заповнення донора крові. Заповнити цю анкету, вибираєте певний день. Перед цим ще необхідно знайомитися з критеріями, які відповідають донору. І потім з вами зв'яжеться наш один організатор і в день здачі крові відведе вас на станцію переливання. Чи кожна людина може, бажаючи, стати донором? Чи там є якісь обмеження, застереження якісь? Так, є певні критерії. Донор повинен бути від 18 до 60 років. Потрібен, щоб він мав вагу більше 55 кілограм. Ну, також там є певний перелік захворювань, які він не потрібен, щоб він не мав. Ну, більш детально, коли він заповнює анкету, там у нас є список критеріїв. Ось ми бачимо, що одним з гасел є не час проливати кров, час нею ділитися. На вашу думку, чому люди, які обирають волонтерство, які обирають допомогу, обирають саме шлях донорства? Я розумію, що для вас цей проєкт, якщо ви ним керуєте, ви також є донорами. Так, особисто я вже буду другий раз здавати кров. І, по суті, це невеличка справа, але що там, ці 450 мл, можливо, врятують чиєсь життя. Це дійсно якось... Юлія, ось поділіться з нами, чимало людей, наприклад, які бояться лікарів, які бояться голок, уколів, такі як я, вони із застереженням, вони не бояться ділитися кров'ю, вони бояться, що в них будуть її дуже багато забирати. Розкажіть, будь ласка, наскільки це не страшно, наскільки це звична вже справа для вас? Ну, розумієте, ви навіть не помітите, як швидко це пройде. Тобто, ну, для, особисто для мене це не так боляче, як брати кров з пальця. Ну, ви відпочили собі, посиділи, вас ще чаєм не поїли перед цим. Тобто, все чудово проходить, ніяк больових відчуттів ви не відчуваєте. Все буде добре. Ця акція у вашій організації відбувається вже не вперше, наскільки я розумію, так, в нашому місті. Розкажіть, будь ласка, за результатами, що відбувалося вже у нашому місті, наскільки долучаються миколаївці, наскільки вони готові допомагати своїм ближнім, нашим містянам? Це вже сьома хвиля. А докладніше Максим може трохи теж розповісти. Ну, по всій Україні, якщо я не помиляюсь, 5 тисяч донорів вже за всю хвилю по всій Україні було. І врятовано понад 2 тисячі життів. Нічого собі. Повертаємось до реєстрації. Для того, щоб стати донором саме з цієї акції, необхідно пройти анкетування. Просто так людина не може прийти у зазначений час, у вас у спільнотах, можливо, є зазначені пункти здачі крові, чи може просто прийти і сказати, я хочу бути донором, чи це необхідна якась спеціальна підготовка? Ну, взагалі, звичайно, людина може прийти, але ми в рамках цього проєкту залучаємо людей. Тобто, будемо брати направлення з лікарні швидкої медичної допомоги, і ця кров буде ціленаправлена. Якщо людина не хоче заповнювати анкету, вона може прийти, здати кров, але перед цим треба все ж таки підготуватися. Є певні пункти підготовки. За 3 дні там можна вживати ні алкоголь, ні жирну їжу, ні солону, гостру. Тобто треба трошки притриматись певної дієти. Специфічна дієта. Так, має бути. А окрім дієти, чи є ще якісь застереження, що необхідно зробити до здачі крові? За вашим досвідом. Ну, по суті, нема. Ну, треба постаратися місяць до цього не хворіти якось. Угу. Це необхідно також бути здоровим. Так, за місяць до не має бути ніяких ні вірусних інфекцій, ні ГРВІ, ні грипу, тим паче. Ну, бронхіт, зрозуміла річ. Ну, а так,
Нічого такого нема. Потреба у донорській крові завжди є у кожній лікарні, але наскільки ця проблема є нагальною для Миколаївської лікарні швидкої допомоги, звідки ви берете направлення для пацієнтів? Я думаю, це постійно змінюється. Кров в один день є, потім вона комусь буде потрібна, потім її знову немає, потрібно відстежувати це, але в загальному кров завжди потрібна. Давайте нагадаємо ще раз нашим телеглядачам, де можна віднайти бланк анкети у соцмережах, на сайтах, для того, щоб вони могли долучитися, і у який термін відбувається ця акція з котрої до котрої днини, щоб дійсно миколаївці могли долучитися до акції «Допомогти може кожен», і дійсно у лікарні швидкої медичної допомоги нашого міста не було браку донорської крові. Акція стартує 2 квітня і закінчиться 6 квітня. До цього ви можете знайти нас як у Фейсбуці, так і в Інстаграмі. В Інстаграмі це Free Миколаїв, і там буде певна інформація щодо анкети і ще посилання плюс на Фейсбук. Але здебільшого ми знаходимося у Фейсбуці. Тож, друзі, дякуємо вам. Я нагадую нашим телеглядачам, що з 2 по 6 квітня мають можливість долучитися до акції «Допомогти може кожен». Шукайте наших ранкових гостей за їх прізвищами. Можна шукати у Фейсбуці. Нагадую вам, Юлія Басистина, Максим Дума, організатори акції «Допомогти може кожен».